Вакансия, которой нет. Верховная Рада на этой неделе обещает взяться за кадровые вопросы и в первую очередь решить, как быть с главой Нацбанка. Гонтарева уже полгода как не удел, и депутаты предметно, наконец, заговорили о том, кому доверить это ведомство. Назначить нового руководителя грозятся еще с сентября, но вот сегодня любое голосование – это проблема. Слишком много свободных мест в зале. Как же работали депутаты? Давайте посмотрим. Последнюю пленарную неделю и с оглядкой на принятый бюджет депутаты подзабыли о дисциплине. В зале пусто через ряд. Миколай принес подарунки. Кто был нечемный, будут лиски. Но о вежливости в этом зале вспоминают только если это политически целесообразно. А повестка дня – ежедневный предмет спора. Вот и сегодня у каждой фракции свои условия. И первым делом настаивают, чтобы Рада взялась за курс и, наконец, уволила главу Нацбанка. Мы вимагаємо, щоб в четверг поставили на голосування звільнення Гонтаревої і призначення нового голови Національного банку. Як мінімум буде легітимний діючий голова Національного банку України, з якого потім можна запитати, що робиться в Нацбанку і що робиться з курсом нашої національної валюти. Ми поки що не бачимо, щоб дійсно було обговорення щонайменше кандидатури, яка буде пропонуватися замість Гонтаревої. Але абсолютно логічно було б дійсно її звільнити, адже людина вже більше ніж півроку фактично не виконує свої обов'язки. Но в БПП, похоже, знають більше і з уверенністю прогнозують, що нового главу Нацбанка от-от утвердять. Питання вже перезріло. Серед кандидатур, які називалися, ви знаєте, було дуже багато. Нарешті було названо дві кандидатури – панів Лавренчука та Смолія. Яка з них буде запропонована, ми не можемо це сказати. Ми чекаємо зараз на внесення цієї кандидатури. І після того, як вона буде внесена, ми цю людину будемо запрошувати на фракцію, говорити, спілкуватися. І після того вже приймати рішення. І я щиро сподіваюся, в четвер це буде на голосуванні. Кроме того, часть депутатів настаивает, чтобы на голосование в четверг вынесли закон о деоккупации Донбасса. Пока же его рассмотрение отложили, поскольку документ требует дополнительных консультаций. Закон про визнання Росії агресором має бути ухвалений в найкоротший термін. Позиція Народного фронту чітка, послідовна і незмінна. Цей закон потрібен Україні. Комітет свою роботу зробив. До того часу ми не отримали від жодної фракції зауважень щодо його змісту чи пропозиції щось врегулювати по відношенню до тої редакції, яка була проголосована комітетом. Причини, чому ми його розглядаємо в сесійній залі, мені невідомі. Ця політична декларація, яка не має жодного прикладного значення, вона погіршить умови роботи посередньої комісії між спецпредставником Сполучених Штатів Америки і представником Російської Федерації. І є шкідлива для миротворчого процесу, чого хоче весь народ України. Тому те, що це не з'явилось, це добрий знак. Це означає, що є відповідний сигнал з боку міжнародної спільноти, щоб не займалися політиканством, а приймав парламент рішення, які дійсно дозволять відновити територіальну цілісність країни и прийти до миру. Но кроме кадровых вопросов и вопросов нацбезопасности, Раде предлагают и в образовательный процесс вмешаться. Оппозиция настаивает, необходимо прислушаться к выводам Венецианской комиссии и изменить недавно принятый закон. В коалиции же считают, документ нужно оставить в прежнем виде. На основании вывода Венецианской комиссии я внес законопроект, отменяющий ряд положений и корректирующий ряд положений реформы образования. Цель законопроекта – внести изменения в этот закон и сделать ряд его статей более сбалансированными, которые позволят учиться на родном языке, на языке, на котором мама колыбельную пела, и в детском садике, и в школе. Мы построим нормальное мирное общество со свободными людьми, в котором нет дискриминации. Згідно закону, два-три предмета можуть бути мовою національної меншини. Ну, наприклад, це угорська мова. Ну, не будемо ж ми українською мовою вивчати угорську мову. Угорська література, угорська історія. Ніде в цьому статті не написано, що щось ми забороняємо. Зміну текста абсолютно не потрібно робити. Поки нардепи спорили о том, за що голосувати, в залі еле-еле шел процес прийняття закону. І сьогодні Рада в першому читанні прийняла закон, який упрощає процедуру отримання дозволів на добичу природного газу. Ми споживаємо приблизно 36 мільярдів метрів кубічних на рік. Ми 20 мільярдів маємо власного українського газу.
а 16 мільярдів ми купуємо по імпорту. Нам потрібно як мінімум до 30 мільярдів метрів кубічних газу збільшити. Для цього треба зняти бар'єри. Для нас ключове – це зниження тарифів на житлово-комунальні послуги. Сьогодні в структурі тарифів переважно це газ імпортний. Дорогий імпортний газ, за який платять українці. Ми хочемо, щоб українців не обкрадали. І тому ми запропонували 6% на нові скважини, більше 5 кілометрів глибиною. Тому що це ключове енергетична безпека країни. Більше видобуватимемо власного газу, будемо енергонезалежні і знижувати тарифы на житлово-коммунальные послуги. Документ поддержал 231 нардеп. Все из-за низкой явки. Но вот в четверг коалиция обещает, депутатов будет больше. Да и перечень документов к принятию обширнее. Екатерина Лысенко, Елена Зорина, Владимир Самченко, Иван Ермаков. Подробности телеканал Интер.